Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні українці, дорогі мої люди, я хотів би зараз підняти дуже важливе питання – це пенсійного забезпечення. Мільйони людей в Україні живуть на копійчані пенсії, важко відпрацювавши все життя. Учора до Києва прибула місія Міжнародного валютного фонду, яка одним із питань обговорює пенсійну реформу. Я звертаюся до уряду обговорювати пенсійну реформу не лише із місією Міжнародного валютного фонду, а в першу чергу з українцями і з тими, кого ця пенсійна реформа стосується в першу чергу. Тому що кожна людина, яка працює, має право знати, на яких умовах і коли вона буде виходити на пенсію. Тому ми вимагаємо оприлюднити від уряду проєкт пенсійної реформи, який узгоджується зараз не з українцями, не з українським суспільством, а з Міжнародним валютним фондом, для того, щоб ми його публічно мали можливість обговорити. Друге – підвищення пенсій. Уряд обіцяє, що пенсії піднімуть із 1 жовтня. Обіцянка цяцянка, дураку радість. Тому що насправді разом із підвищенням пенсій нам внесуть до парламенту закон, який передбачатиме підвищення страхового стажу на право, який даватиме право на отримання пенсії. Нам внесуть до парламенту закон, який ліквідовуватиме пільгові умови для виходу на пенсію, зокрема шахтарям, металургам, механізаторам, хімікам, іншим категоріям трудящихся. Ми категорично проти цього. Крім того, ми знаємо, що внаслідок підвищення вдвічі мінімальної зарплати із 1 січня у нас більше 10 мільярдів гривень перевиконання доходів пенсійного фонду. Отже, можливості підняти пенсії є вже сьогодні. Півмільйона людей в Україні отримують пенсію менше 1000 гривень. Так звана соціальна пенсія – 947 гривень. Багато з цих людей працювали, але їх не оформляли на роботу, і тому у них немає стажу трудового. Ми вимагаємо для цієї категорії півмільйона українців підняти пенсію і встановити її на рівні не нижче прожиткового мінімуму. 1500 гривень хоча б щомісяця, щоб ці нужденні люди отримували пенсію. І друга величезна проблема – це соціальна несправедливість у нарахуванні пенсії. Коли одна людина все життя пропрацювала, інша людина не працювала і однаково отримують пенсію. Чому? Тому що з 2012 року регіонали, які ховаються сьогодні під маркою троянських конів в Опоблоці, вони не перераховували пенсії, не осучаснювали їх. І тому люди отримують копійчані пенсії. Ми вимагаємо від уряду негайно внести до парламенту законопроект про підвищення пенсій, про їхнє осучаснення, для того, щоб мінімальна пенсія була хоча б 3 тисячі гривень на місяць для кожного пенсіонера. Дякую. Федорук